70 нових слідковачів. Мало. Дива. Та ж таке. Тому я не люблю, коли так багато людей. Бо тому, що вони не активні. Вони або просто тупо підписуються, або пишуть там, що я не розумію, що вони пишуть. І вони мене не розуміють, що я говорю. Ліпше нехай буде 10-20, але наших. І активних, які дійсно пишуть, щось питають, спілкуємося. Ну, я не дуже люблю цю кількість. Толку з того. З цапом молока. Ліпше заходіть ви в ефір, та я до вас в гості припруся. Поки я ще вдома, ще гуляти не йдемо з малим. Якийсь вітерець легенький, але сьогодні теж погода має бути. Тепер з нами. Я дика хижачка, ти дикий хижак. Ну, прошу дуже. Хай, привіт. Робити нічого. Привіт, привіт, привіт. Привіт, Ромчик. Ромчик, що ти, як справи? О, гарно, дякую, що гарно. А ці дрочуни лише одне пишуть. Побачу. Що ти, хлопи, побачиш? Ти се успокоїш чи ні? Сніданок готую. А я попила каву солодку, малому зробила омлет. І навіть не допила кавечку. Мені подобається твоє намисто. Боже, намисто, намисто. Буде сьогодні погода. Це радує. Ну, на вечір вчора ми з малим вже йшли додому з прогулянки. Так було холодно, капець. Ай, привіт, привіт, Вася, привіт. Привіт, Василій. Ой, ой. Що я зробила? А, ясно. Цих дрочунів трохи повиключаю. Бо вони лише як все маєш, та нічого нормально, ти як? Привіт із Харкова. Привіт. Нормально. Та й файно є. Боже, як це скучно жити. Які часи настали якісь такі тупі. Кожен день одинаковий. Це старість, народ. Я не хочу старіти. Все буде норм. Коли? Коли? Коли побачимо? Коли? Не знаю. Мені щось, в мене якась депресія нападає на мене. Губи красиві. Дякую.
тільки робота, дім, скучно. Та капець, розумієш, у мене просто вже якийсь шаблон. От кожен день я знаю, що я маю робити, і в мене кожен день одинаковий. Та ж сама субота, у мене одинакова прибирання, прання, стірка, варка. І кожен раз одинаково, блін, та раніше були такі часи, постійно щось мінялося, якісь плани, десь їхалося, йшлося. Все, а тепер одинаково все, і мене це так напрягає. Я вже себе почуваю якоюсь пенсіонеркою. Можна сказати таке саме. То, напевно, не в мене одної, то це понятно. Так що, народ, що поробиш? Старість. Привіт, привіт. Старість, не радість.